Зйомки кліпів – це завжди гарна новина. Тим паче, якщо свої нові відеороботи знімають українські артисти. Так днями відбулись зйомки нового кліпу молодої співачки Юлії Думанської на пісню «Двічі в одну річку не війдеш». Українська співачка Юлія Думанська відзняла свій черговий кліп. Візуальна частина відео складається з двох стилістично різних типів просторів. У першому випадку це стильний хай-тек, а ось основна ідея кліпу буде відбуватися у живому, красивому, монументальному просторі. Героїня йде уздовж тонкої, високої ущелини, стоїть на краю скелі. Усі фактури природні – камінь, масивні коріння, вода, небо. Режисером відеороботи став Сергій Солодкий. Це вже друга спільна робота режисера і співачки. Сергій вже знімав кліп для Думанської на пісню «Пробач». Солодкий відкрив таємницю, якою Думанська постане перед своїми прихильниками у новому кліпі. Сама концепція, вона, оскільки вона фантастична, то у нас героїня, вона скоріше ізучає себе. Тобто тут немає якихось глобальних там екшн-сцен или там каких-то сложных сцен ревности, каких-то эмоциональных всплесков, то есть она исследует себя и, в принципе, вот это состояние, когда женщина чувствует, что у нее остыло сердце к любимому мужчине в прошлом, и это скорее пустота, то есть это такой вот путь от любимого человека, в принципе, наверное, в пустоту, поскольку когда человек не любит, это такое состояние достаточно, ну, я не скажу грустное, оно просто пустое, то есть это отсутствие трепета к другому человеку, оно, как по мне, оно опустошает, и вот эта история в чем-то иллюстрирует это состояние. До речі, це перша робота, яку Юлія робить без свого продюсера Віталія Козловського. Після річного контракту підопічна і продюсер закінчили співпрацю, та Юлія пішла у вільне творче плавання. Чи важко працювати молодій виконавиці без продюсера? Співачка прокоментувала саме так. Не скажу, що на початках було зовсім легко, звичайно, це важко, то як ти молода людина в цьому бізнесі, шоу-бізнесі. Але ну, за певні роки, що ми працювали з Віталією, в мене спрацювалася хороша команда, яка мені зараз допомагає. Тобто труднощів ніяких в роботі я не бачу. І, напевно, скажімо так, звільнили пташці крила, і вона тепер літає, співає і робить те, що вона вважає за потрібне. Стилістом кліпу виступила близька подруга співачки, відомий український дизайнер Олена Бернацька, яка запевняє, що таку Юлію прихильники ще не бачили. Юля немного иная, как мы привыкли ее видеть. В этом клипе она сексуальная, она божественная, она легкая, раскрепощенная. Здержана в ту же минуту. Ну, я думаю, такої Юлі ще не бачили в кліпах. Тож слідкуйте за ефіром танцювального Music Box і побачите першими ліричний кліп від чуттєвої Юлії Думанської.